До Дня міста вулиця Короленка засяяла яскравими барвами. Тут протягом дня можна було подивитися виступи дитячих творчих колективів, акробатичні етюди, бальні танці, гру скрипалів та саксофоністів. Можна скуштувати смачне космічне морозиво, тому що Дніпро – це космічна столиця. Будуть дивати циркачі, талановиті бальники, надяскраві артисти. А от Лілія Янсон долучилася до пленеру та малювала оновлену вулицю. Каже, теперішній її вигляд надихає, то жінка не шкодувала яскравих фарб. Разом з нею подібні картини писали ще з десяток городян. Коли-то в дитинстві ще в школу ходила, але не закінчила художественну, з тих пор не рисувала. На реалізацію творчих здібностей у кожного було до 20 хвилин. На пам'ять усі забирали власні творчі доробки. Декілька днів тому, коли вже завершили освітлення, ввечері прогулявся, у мене був культурний шок. І я реально зрозумів, що вулиця Короленка – це у нас як найкращих європейських країнах. А от мешканка Дніпра Яна прогулювалась вулицею та на згадку про День міста отримала фото. Його зробила за допомогою селфі-дзеркала. Пройшлись по новій вулиці, дуже красиво. Це дуже подобалось. Ну, приємний подарок, таке фото на пам'ять. Виставки творчих робіт, фотозони та музика протягом дня. А ввечері – яскраве світлове видовище, аби не тільки вдень, а й вночі оновлена вулиця Короленка дарувала дніпрянам та гостям міста яскраві емоції та враження. Юлія Демченко, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».